Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталі Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Зі стрільбою та погрожуючи гранатами в Миколаєві сьогодні зранку невідомі намагались захопити ринок «Колос». Щоб вгамувати нападників, на місце події виїхали одразу 5 патрулів поліції. Як все було, дивіться далі. Близько 20 осіб зі зброєю увірвалися до будівлі адміністрації ринку, виламали двері, вибили вікно. При цьому здійснили кілька пострілів, а також підірвали світлошумові гранати. За екстреним викликом на місце події прибули 5 нарядів патрульної поліції. Нападники забарикадувалися в адміністрації, тож правоохоронці брали будівлю штурмом. Поліцейські затримали всіх правопорушників, вивели їх із захопленої адміністрації та вдягли наручники. Один з нападників заволодів грошима, які були в будівлі, і намагався втекти. Однак поліцейські наздогнали його і також затримали. Без пострадавших. При них було обнаружено предмети, схожі на оружие, а також був найден пульок при них з денежними средствами. На місці події працювала оперативно-слідча група Інгульського райвідділу поліції, вилучено стріляні гільзи, велику кількість зброї, мисливські рушниці і пістолети. Яка з вилученої зброї є бойовою, а яка травматичною, належить з'ясувати експертизі. Очільнику обласної служби автомобільних доріг Сергію Ткаченку повідомили про підозру. Чиновнику інкримінують за володіння бюджетними коштами на суму понад 600 тисяч гривень, що були виділені на ремонт дороги. Про це повідомили у прокуратурі Миколаївської області. Обшуки в обласній службі автомобільних доріг відбулись ще у вересні. Було відкрито кримінальне провадження за фактом заволодіння бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем. Сергію Ткаченку інкримінують підробку офіційних документів, попередню змову з групою осіб і заволодіння бюджетними коштами. Так, на виконання ремонту автодороги Велика Корениха-Кам'янка було виділено 600 тисяч гривень. Експерти встановили, що взагалі не здійснювалось такого ремонту, а складені документи про проведення робіт не відповідають дійсності. Розслідування триває. Голова Миколаївської облдержадміністрації подякував правоохоронцям і прокоментував ситуацію. Коли ми призначали пана Ткаченка на цю посаду, я йому наголосив на тому, що наша країна воює на Сході. Ми втрачаємо найкращих синів. Але інша подія, яка вбиває нас всередині, це корупція. На жаль, ця людина не почула мене. І сьогодні вона буде відповідати згідно чинного законодавства. В Миколаївській міській раді відбулась комісія з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, зв'язку, підприємництва та торгівлі. Які проекти розглянули, знає Євгенія Голубова. На порядку денному 8 питань. Першим розглянули заборону та обмеження руху транспорту по вулицях Новозаводська та Турбіна в Миколаєві. Саме цей проект вже не вперше обговорюють члени комісії. І що з одної сторони, там було розпорядження ради о тому, що виконано там 12 поручень різних. Написалися письма, згідно розпорядження. А я не бачу тільки одного, і від спілкування. Після тривалого обговорення члени комісії вирішили терміново винести це питання на чергову сесію та перед цим обговорити його з секретарем міської ради Тетяною Казаковою. Далі розглянули ситуацію стосовно перевізників, які систематично порушують вимоги транспортного законодавства. Ми, звісно, приміняємо весь спектр дій, які можуть послужити для того, щоб розправити ситуацію. Ми виносимо штрафні санкції. Мы выносим предписание, да. Мы приглашаем на беседу и так далее по перечню. Но если органы местного самоуправления, которые заключили договор с перевозчиком, мы в части исполнения договора даем перевозчику карты в руки. Проте взятись до розгляду цього питання відділ організації дорожнього руху відмовився. По поводу вот этого вопроса, который вы говорите, смотрите, Укртрансбезпек у нас по пункту 5 положения здійснює контроль за дотриманням ліцензійних умов. Какое моє предложение по вот этому письму? Пускай вийде розпорядження по трансбезпеку підприємцям перевозчикам, щоб вони усунули ці порушення. Щоб вони самі? Ні, ні, не перевозчики. Так, в управлінні транспорту зараз немає спеціаліста, який може виїхати, перевірити, составити акти. Тож, після півгодинного обговорення цього питання члени транспортної комісії одноголосно вирішили перенести його на наступне засідання, попередньо запросивши на чергову комісію профільних спеціалістів та представників компаній-перевізників. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини.
З українського боку без втрат, але ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Пік обстрілів ворогом позиції наших захисників припадає на темну пору доби, повідомляють у штабі АТО. Ввечері ворог неодноразово з 82-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь по українських оборонних укріпленнях біля Луганського. Із гранатометів противник обстріляв оборонців Травневого і Новоолександрівки, а з легкого піхотного озброєння – захисників Лобачевого і Станиці Луганської. На Донецькому напрямку за світлої пори доби найгарячіше було на Приазов'ї. Тут окупанти з мінометів різних типів та зброї меншого калібру неодноразово обстрілювали низку населених пунктів на підступах до Маріуполя, зокрема Водяне і Старогнатівку, а по оборонцях Широкіного, окрім того, стріляв танк. З гранатометів та стрілецької зброї бойовики вели вогонь по наших позиціях у районі Гнутового. Увечері епіцентр протистояння від Азовського моря перемістився до передмістя Авдіївки. Захисники цього прифронтового міста агресор неодноразово обстрілював із усього наявного арсеналу піхотного озброєння та мінометів. Загалом за минулу добу зафіксовано 27 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. А у Миколаєві нагородили переможців конкурсу української патріотичної пісні «Червона калина». Він відбувається вже 21-ше. Що саме виконували учасники та які призи чекали на них, знає Світлана Кльосова. Серед 400 учасників з Миколаєва та області обрали 50 найкращих. Конкурсанти з нетерпінням чекали нагородження. Серед них 15-річна Лігіта. Дівчина виступала зі своїм колективом «Шкільна пора». Посіли друге місце. Ми виконували пісню «Не заробляйте, хлопці, на війні». Треба було гарно вийти. І сама складність була в тому, щоб передати всі емоції і головну думку, основну думку цієї пісні. Мета конкурсу «Червона калина» – популяризувати музичне мистецтво. В той же час і пробудити у молоді патріотичні почуття, розповідають організатори. Українська пісня якраз зберегла ідентичність українців напротязі багатьох століть, бо століття без державності, а через пісню ми змогли зберегтися і якраз зберегти свою культуру, історію, ідентичність. Конкурсантів розподілили за 4 номінаціями – гурти старших та молодших груп, солісти та дуети. Оцінювали їх за спеціальними критеріями. У першу чергу це патріотичність пісні, і я навіть наголошую, що кажу, виконавець може не дуже добре заспівати пісню, але якщо ця пісня малознана, патріотична, то якраз журі враховує ці критерії. Ну, зрозуміло, артистичність виконання, мелодійність пісні, запал пісні, піднесення пісні. На учасників конкурсу чекали подарунки. Вокалістам вручили грамоти та книжки з історії Миколаївщини і українського народу. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На крилах тканих рушників. Так назвала свою персональну виставку миколаївська майстриня Тетяна Базилевська-Барташевич. Експозиція відкрилася в обласному краєзнавчому музеї. На її роботи дивилася Олена Міщенко. Виставка присвячена 40-річчю творчої діяльності майстрині, тож тут представлені як перші, так і останні роботи ткалі. Це дипломна робота, вона моя, як вона називається, пам'яті Тараса Григорійовича Шевченка. І отак вона як у мене, ну як вісточка, як ластівка, вона у мене перелітається з одної виставки на другу. І от на цій виставці, вона вже стільки років, у мене дуже багато виставок було, я вважала до 100, потім вже не вважала. Да. І тому я дуже берегу і храню цей рушник оберіг. Рушники великі і маленькі, але всі ткані, жодного вишитого. Майстриня працює в техніці перебірного ткацтва, відомий лише в одному місті України – Кролевці. На Миколаївщині цим видом декоративно-прикладного мистецтва володіє лише Тетяна Базилевська-Барташевич. Ткацтво – це дуже давнє ремесло, і на теренах нашої батьківщини зародження ткацтва відраховують від трипільської ще культури. От тому Тетяна Іванівна, вона зберігає традиції ще дуже давнього ремесла, яке налічує більше 7000 років. Трипільські і давньогрецькі мотиви присутні на частині рушників. Представила майстриня і декоративний живопис. В експозиції кілька картин. Тетяна Анатоліївна нас все кожного разу радує своїми роботами, своїми виставками. Людина, яка неодноразово показує свої роботи.
це самий фанат такого свого мистецтва, яка завжди на всіх виставках, на всіх фестивалях Тетяна Анатоліївна завжди вперед і в повний перед. На цій виставці майстриня представила нову колекцію рушників «Квітуча веселка». Орнаменти маки, чорнобривці, соняшник, барвінок мають певний зміст, як зазначає Тетяна Базилевська-Барташевич, сакральне значення. Несуть в собі символіку прадавніх оберегів українського народу та кольорову палітру веселки. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Добігає кінця спартакіада миколаївських журналістів. В одному з міських басейнів відбулись змагання з плавання та стрибків у воду. За протистоянням працівників ЗМІ спостерігав наш Олександр Гордієнко. Спартакіада працівників медійного простору щорічно розпочинається у січні і триває майже до кінця року. Працівники ЗМІ протягом цього часу змагаються у 14 різних видах спорту. Сьогодні ми плаваємо на короткій воді, дистанція 25 метрів вольним стилем і плюс состязання пригону в воду. Ну, таких соревновань мало хто проводить, але у нас тут смільчаки є, будуть пригати з 3 метрів. Аби перед стрибками добре розім'ятися, водну складову спартакіади розпочали із визначення найшвидшого плавця. Цього разу позмагатися за звання кращого виявили бажання 14 учасників спартакіади. Чоловіків розділили на групи по 4 учасники. Жінки змагались окремо. Результати запливу зафіксували і перейшли до наступного елементу змагань. Сьогодні ми проводимо прыжки в воду з платформи 3 метри. Два прыжка виконують журналісти. Ну, як би елементарні прыжки, але, тим не менше, це все-таки прыжки в воду. Різноманіття видів змагань в спартакіаді надає можливість кожному її учаснику обрати найцікавіші для себе види спорту. Я завжди приймаю участь в тих видах, в яких вважаю, що я можу щось показати. Це в основному стрільба, плавання і в суботу з удовольствием поучаствую в настольному тенісі. Результати запливів та оцінки за стрибки підіб'ють і внесуть до таблиці загального заліку, після чого вже по закінченні всіх цьогорічних змагань визначать переможця та призерів. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигаємо повідомити на даний час. А наша інформаційна служба продовжує свою роботу вже о 19:00. Чекайте набагато більше інформації, лишайтеся з нами.